Цезарич, на вашу думку, наскільки ми маємо зараз напрацювати динаміку, яка буде відображувати реформаторські підходи в сферах освітній, охороні здоров'я і в соціальній сфері? Ну, однозначно, я хочу підкреслити, що обласна державна адміністрація, ні голова, ні заступники, ні начальники управлінь самі не зроблять реформи. Реформи вони мають йти від міністерства. Якщо взяти охорону здоров'я, на сьогоднішній день у нас була, от ви бачили, декілька тижнів назад відбувся форум за участю прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана, віце-прем'єр-міністрів. То, що в Вінниці проходить, так? То, що не в Вінниці, в Києві проходило, так. Да. Виконуючи обов'язки міністра охорони здоров'я, там, де було, ну, так сказати, взято курс на